Так, шановні студенти, зараз ми з вами обговоримо таке цікаве непересічне питання, як доктрина Трумена та її наслідки для зовнішньої політики США і для світової політики. 1947 рік був одним із ключових, одним із визначальних у історії світової політики, міжнародних відносин після Другої світової війни. В той час, як в 1946 році лише почали розгортатися суперечності у світі між двома основними блоками, двома наддержавами та їхніми союзниками, з одного боку Радянським Союзом, з іншого боку Сполученими Штатами та їхніми партнерами. В 46-му році багато ще хто вірив, що не буде нового протистояння, не буде цієї нової холодної війни, хоча вже такий термін прозвучав, хоча попередження Вінстона Черчилля, яке він в 46-му році в березні висловив у своїй знаменитій фултонській промові, попередження про залізний газанавіс, про радянську загрозу і заклик домовлятися з Радянським Союзом, проводити, по суті, такі собі червоні лінії, домовлятися позиції сили, поки що ядерна зброя є, і щоб не далі не дозволити розповзанню радянської агресії по всьому світу. То в 1947 році вже ніяких ілюзій стосовно можливості співпраці між Радянським Союзом і його сателітами з одного боку і з вільним світом вже не залишалося. Напруження зростало, і, скажімо, ту риторику, яку оголосив Черчилль в 46-му році, ну, він хто був Черчилль в Фултоні? Відставний політик, хоча відомий, харизматичний, але він, так мовити, прозвучав. То вже Гаррі Трумен, який, власне, і привіз Черчилля у Фултон і багато в чому ініціював фактично цю зустріч, цю площадку, вже маючи таку собі моральну підтримку, передмову своєї такої діяльності, щоб не критикували, що це він перший, скажімо, ну хто він такий для світу і для під час, хто він такий був під час війни. А Черчилль був громадянином світу і борцем з нацизмом номер один, і Черчилль саме оцей меседж у Фултоні про радянську загрозу і залізну завісу проголосив необхідність її стримування. То вже з цієї позиції Гаррі Трумен мав можливість сказати, власне, що відбувалося у світовій політиці. Яка така невеличка передісторія цієї промови? Ну, бачачи загрозу і необхідність її протистояння цій загрозі з боку Радянського Союзу та його сателітами, вже Гаррі Трумен, президент Сполучених Штатів Америки, який зайняв цю посаду, як ми знаємо, як віце-президент, перший раз він обраний не був, пізніше буде вже таки обраний, а тут він поки був як віце-президент з 12 квітня 1945 року, після смерті президента Франкліна Делано Рузвельта, він став президентом Сполучених Штатів Америки. На початку 1947 року він міняє собі команду, і замість держсекретаря, наприклад, того ж Бірса, його команди, він приводить до влади в зовнішньополітичному відомстві, в державному департаменті людей, які дійсно такі були рішучі, залізні хлопці, відомі, харизматичні і безкомпромісні. Зокрема, в січні 47-го року став генерал Джордж Маршалл секретарем, державним секретарем, очільником зовнішньополітичного відомства Сполучених Штатів Америки. Ну, одним з улюбленців, одним з президента, одним із ідеологів такого повороту в зовнішній політиці США був Джордж Кеннон, фахівець з питань Радянського Союзу, на той час ще був таким нечільним навіть дипломатом
у посольстві Сполучених Штатів у Москві. Ну, стосовно Маршала, то ми знаємо імена цих людей, натхненників, помічників найближчого оточення саме у цій роботі зовнішньополітичній Гаррі Трумена. Ми дізнаємося ще про це, згадаємо про діяльність Джорджа Маршала по доктрині, по плану Маршала, а Кеннана Джорджа ми, звичайно, знаємо, що дізнаємось по довгій телеграмі Кеннана, яка, власне, відкрила вже на державному рівні очі про ситуацію, загрозливу ситуацію в світовій політиці в зв'язку з розширенням впливу і агресії з боку Радянського Союзу, і стане таким собі ідеологічним, одним із ідеологічних таких важелів у проведенні нової політики. Отже, 12 березня 1947 року президент Гаррі Трумен виступив з промовою у Конгресі перед обома палатами Конгресу, Сенату і Палати представників і змалював ситуацію, яка в багатьох країнах вимальовувалася. Передусім була названа Греція, яка була охоплена громадянською війною, яка з 47-го року все більше і більше розгорталася, її очолювали комуністичні сили, які, очевидно, таємну підтримку з боку Радянського Союзу отримували, і уряд, який парламент, який нещодавно був обраний на вільних виборах, вже захиталися і мали небезпеку, чи втримуються вони на своїй посаді. Ну, знаємо історію, передісторію Греції в повоєнному регулюванні. Пам'ятаємо ще восени 1944 року Черчилль навіть спустився до такого кроку, що їздив до Москви і домовлявся із Сталіним про майбутню долю Центральної і Східної Європи, бачачи, що Радянський Союз, ну, очевидно, буде займати, звільняти від нацизму ці території, непокоївся, що, власне, нацистський порядок буде замінений на радянський режим. І стосовно Греції, пам'ятаємо, була домовленість, що, ну, Греція не буде втягнена в радянську сферу впливу, і 90%, ну, відсотка якось так дивовижно впливи змальовувалися, що 90% впливу будуть мати західні держави, в Греції, зокрема, Сполучені Штати і Британія передусім. Сталін, ну, як не дивно, він таких джентльменських домовленостей іноді дотримувався, відверто він не підтримав грецьких комуністів і відверто їм допомогу не надав. Але таємно, звичайно, це все робилося. І тим паче ситуація була для Греції складна, що Велика Британія, яка була основним союзником, партнером, надавала допомогу фінансову, військову Греції. Внаслідок серйозних економічних проблем, знаємо, яка зима була для Британії, 46-47 рік, величезні морози, снігові замети, і так остаточно параліж, як така від електричної системи, тижнями був, розхитав цю економіку британську, яка й так була підірвана після війни, і Британія, ну, звичайно, зрозуміло, що вже світовою державою вона бути далі не могла, як писав ще в кінці Другої світової війни Черчилль красномовно, що зараз за столом такої світової політики сидять величезний радянський ведмідь і, з іншого боку, величезний американський буйвол, і між ними британський віслючок, але лише віслючок знає, відповідно, що робити. Але навіть Британія вже перестала бути світовою державою номер один, але певний час були сподівання, що такі в Середземному морі вони свою перевагу тримають, оскільки знаємо, які були величезні за важливістю такі об'єкти, такі артерії транспортні,
Які це? Гібралтар був під впливом, звичайно, і головна цінність політики і опори Британії в Середземному морі. Що мало бути і було? Яка артерія транспортна? Ну, власне, Суецький канал. Суецький канал Британія контролювала, який був головною опорою і головною транспортною артерією до Індії, яка ще, ну, хоч ставала незалежною, але все рівно ставала членом співдружності нації, одним з головних ринків торгівельних партнерів. Тому, хоч для Британії було надзвичайно важливо підтримати Грецію, але Британія звернулася до Сполучених Штатів Америки з тим, що вона вже не може самотужки підтримувати Грецію, і без допомоги Сполучених Штатів, очевидно, є загроза, що що комуністи, які, ну, мали імідж, мали дійсно якісь заслуги у боротьбі з нацизмом, і в тій ситуації економічного занепаду повоєнного, вони можуть скористатися, ці популістські сили тоталітарні можуть прийти до влади. А Греція, контроль над нею давав би тому ж Радянському Союзу можливість нарешті вийти в Середземне море, отримати твердиню, базу, що кілька століть до цього було одним із основних завдань Радянської імперії, а до цього Російської імперії, вирватися туди в Середземне море і далі вже поширитись як така собі морська держава. Тобто звернення Британії було, що, ну, вона просить і перекладає вже нашу відповідальність на Сполучені Штати. Тобто перший посил ми розглянули, саме промови Гаррі Трумана, президента США, в Конгресі, так, 12 березня 47-го року, що є загроза Греції, і в чому ця загроза полягає, і чому Сполучені Штати повинні взяти відповідальність, надати підтримку цій країні. Друга теза – це необхідність допомоги Туреччини, яка була також вже під безпосередньою загрозою із боку Радянського Союзу. В чому полягала ця загроза? І загроза була очевидна. Яка позиція під час Другої світової війни, хто згадає, була Туреччина? Нейтралітет. Так, Туреччина намагалася дотримуватися нейтралітету, оскільки було занепокоєння, що якщо вона втрутиться в війну, то буде роздавлена оцими великими державами над державами у їхньому протистоянні під час війни. Так, от бачимо, можете собі зафіксувати, так, Греція, загроза з боку грецького комунізму. Для Туреччини, зараз побачимо, загроза не менша. Незважаючи на цей нейтральний статус, Туреччини, Сталін ще на Ялтинській конференції зажадав від своїх партнерів по антигітлерівській коаліції Черчилля і Рузвельта, щоб Радянський Союз отримав можливість мати свою базу на Чорноморських протоках, в Босфорі і Дарданел, і змінили, підкоригували на користь Радянського Союзу режим проходу військових кораблів через Чорноморські протоки, Босфор та Дарданели. Сталін хотів зробити, по суті, Чорне море таким чином, своїм внутрішнім озером, і мати можливість без будь-яких обмежень, незважаючи на цю доктрину Монтрьо 1936 року, виводити свої військові сили в Середземне море, Чорного моря, і, по суті, перекрити доступ до Чорного моря флотам інших держав, військовим флотам інших нечорноморських держав. Це означало, що, по суті, всі чорноморські країни будуть законсервовані вже під радянською сферою впливу. І так, які чорноморські країни, ми там згадаємо, на Балканах були вже під радянською сферою впливу, ставали? Власне, Болгарія поступово ставала, звичайно, в Греції громадянська війна.
і ну, з Югославією були конфлікти, там вже починалося. Чорноморський, Югославія, Чорноморський не було. А, ну, Чорноморський, Болгарія, в принципі, так, ну, Румунія також ставала. Румунія, так, так ще з квітня 45-го року ставала. А тут ще й мова була, якби Радянський Союз утвердився ще на Босфорі, то ще й Туреччина би, очевидно, перетікала під вплив Радянського Союзу. Тобто амбіції були і плани величезні. Ну, на Ялтинській конференції було зрозуміло, що дещо перегнув Сталін саме у своїх амбіціях і апетитах стосовно Босфору та Дарданел, оскільки Російська імперія століттями домагалася встановити хрест, як вона казала, на соборі Святої Софії, взяти під контроль Босфор та Дарданели, і саме країни Заходу розуміли, що цього не можна дозволити, бо це величезне буде порушення цього балансу сил у світі. Так і тут Черчилль і Рузвельт, більше навіть Рузвельт, який хотів порозумітися з Сталіним, він казав, ну, можна піти на компроміси, можна переглянути режим Чорноморських проток, але ж не так вже, щоб поставити радянську базу військово-морську на Босфорі і Дарданеллах, поблизу Стамбула, ну, столиця Анкара, але Стамбул все-таки величезним мегаполісом, ключовим місцем буде, оскільки ну, це неприйнятне для тієї ж Туреччини і для європейських країн. Сталін, він у відповідь почав відвертий тиск, відверте протистояння, гібридну, так мовити, війну, висловив претензії на територіальну цілісність, на порушення територіальної цілісності Туреччини і, зокрема, зажадав повернення тих східних вілаєтів Туреччини, які начебто Туреччина захопила, ну, так воно дійсно очевидно було, під час громадянської війни на території колишньої Російської імперії. Тобто вже, ну, очевидно, про поділ Туреччини, про підпорядкування, захоплення її території йшла мова. Ну, Туреччина, очевидно, яка хотіла продовжувати нейтралітет, оскільки, ну, боялася такого відвертого протистояння з Радянським Союзом, звернулася вже безпосередньо до західних держав, до Сполучених Штатів, до Британії за підтримкою і за допомогою. От, власне, другий, зараз аналізуємо промову, нагадую, Гаррі Трумена, доктрину Трумена, березень 47-го року прозвучало, що поряд з Грецією потрібно надати допомогу і Туреччині, яка, власне, зараз під ударом з боку Радянського Союзу перебуває. І допомога ця цим двом державам має бути досить суттєва і має бути комплексна. Має бути 400 мільйонів доларів на той час, досить таки суттєва сума. Має бути допомога шляхом постачання озброєнь, шляхом радників і шляхом, відповідно, всіх інших засобів співпраці і інтеграції до вільного світу, інтеграції до світової демократичної спільноти. Таким чином, яке значення мала доктрина Трумена? Саме цю промову, власне, називають діоформленням доктрини Трумена. Перший – це рівень, перший аспект. Саме конкретний регіональний, тобто американська допомога, американська підтримка двом державам Греції, яка має загрозу того, що вже на внутрішні сили, підтримувані таємно іншою державою, комуністичні тоталітарні можуть скинути власне грецький демократичний уряд, демократичний парламент. І допомога Туреччині, яка вже безпосередньою загрозою, під загрозою з боку Радянського Союзу, який висловив територіальні претензії, готовий до військового протистояння. Так, це перший рівень, регіональний. І другий рівень, відповідно, глобальний. Що і від доктрини Трумена, саме 47-го року, від його промови, березень 47-го року, по суті, почався поворотний
аспекти зовнішньої світової політики Сполучених Штатів Америки. Оскільки до цього дискусія була, і з одного боку були налякані держави Заходу, теж Британія, з іншого боку сподівання в Радянського Союзу були, що Америка залишить Європу після Другої світової війни, так само, як вона залишила після Першої світової війни. Ну, американці, можна сказати, була американська армія після Першої світової війни, була остаточно таку краплю на шальки терезів кинула, яка допомогла Німеччину та її союзників подолати вступом Сполучених Штатів у війну. Але потім позиція ізоляціонізму мала перевагу, і Сполучені Штати повернулися, так мовити, до своїх там внутрішніх справ, справ у західній півкулі, до доктрини так званої Монро. Пам'ятаємо доктрину Монро, що Європа своїми справами хай займається, Америка своїми, і один не будуть втручатися в справи один одного. Так, доктрина Джеймса Монро, президента Сполучених Штатів. 19 століття, перша половина. От ця доктрина тепер Трумана означала, що Америка не піде з Європи, що вона буде підтримувати демократичні режими, захищати їх як від внутрішньої, від зовнішньої загрози, і буде захищати країни, які знаходяться, як було зазначено, під загрозою комунізму, авторитаризму, під загрозою тиску іззовні, як економічним, так і військово-політичним шляхом. Допомога така була надана. З'явилися, надійшли кошти до цих країн, досить суттєві, так. Бачимо, між 47-м роком і 50-м понад 400 мільйонів доларів, сучасне озброєння, радники, і, звичайно, це поклало край амбіціям Радянського Союзу, Сталіна, туди просунутися ще й в напрямку, в південному напрямку, в напрямку Середземномор'я. І саме доктрина ця Трумана в глобальному аспекті означала, що у всіх країнах як демократичних, які перебувають під загрозою як внутрішньої, так і зовнішньої, з боку таких прокомуністичних, тоталітарних сил, які підтримуються ззовні, Сполучені Штати будуть надавати рішуче і безапеляційне підтримку. Бачимо тут і Корея, і В'єтнам, і Латинська Америка, Афганістан. Саме це все наслідки продовження доктрини Трумана. Ну, досить часто називають саме доктрину Трумана, коли офіційно було проголошено зміну цього американського курсу, відхід від ізоляціонізму, проголошено офіційно долю відповідальність Сполучених Штатів за долю людства. Саме з цього боку досить часто радянські історики, а нині і російські, виводять початок холодної війни і звинувачують в цьому, звичайно, Сполучені Штати Америки. Хоча це, м'яко кажучи, не досить вірно. Коли, власне, розпочалася така холодна війна, остаточно розгорнулася, на нашу думку, на мою думку, це все-таки буде зроблено не промовами, а реальними діями. І перша така вже реальна дія, реальний розкол, який почав, остаточно поклав край можливостям на співпрацю, це вже буде наступний крок у світовій політиці, наступна криза, перша берлінська криза і утворення НДР та ФРН, розкол Німеччини. Це ми поговоримо під час нашого наступного.